Моє вітання. Ви дивитесь програму «Кремлі», програму про те, як живуть кримчани в окупації, вимушеному переселенні. В студії Олександр Янковський. Сьогодні у випуску про такі теми. Громадянська блокада постачання товарів до Криму. Година Ч визначена. Доля Донбасу. Справа Мінських угод. Вояж Путіна до Криму із заявою про схід України. Поверніть переселенцям право голосу. Вимогу активістів змінити закон про місцеві вибори обговоримо з гостем у студії. У Криму готували диверсантів для терактів в Одесі. СБУ затримала групу. Дискотека 80-х не доїхала до Криму. Ошукані люди хочуть повернути гроші. Найбільш резонансна подія останніх тижнів – громадянська блокада постачання товарів до Криму. Лідери кримсько-татарського народу запланували її початок на 20 вересня. Шлях фурам буде перекритий на всіх трьох автошляхах, які ведуть на півострів. Активісти обіцяють, блокада буде довгою. Цілей багато. Хочуть не тільки натиснути на окупантів, аби вони припинили політичне гоніння, але й змусити українську владу скасувати закон про вільну зону Крим. У відповідь на очікувану блокаду окупанти то загрожують кримінальними справами, то запевняють, ніби спокійно обійдуться без українських товарів. А зараз пан Аксьонов вже й взагалі розповідає про те, як він шкодує, що через такі акції, мовляв, руйнуються зв'язки між Росією та Україною. Ну а кримчани тим часом запасаються українськими продуктами. Кримчани починають реагувати на майбутню продуктову блокаду півострова і скуповувати продукти. Робочий день біля найбільшого ринку Сімферополя – привоз машин, як у вихідний. Люди поспішають купити овочів та фруктів про запас. Пенсіонери везуть цибулю мішками, готуються до порожніх прилавків. Крим, кажуть, російський, але за українським товаром їдуть цілий день. Прочитала сейчас кримскую правду, а живу вот здесь и за этим вот дурацким луком еду. Потому что они безголовые что угодно придумают. Вот и поэтому и поехала. Потому что и поехала. Наверное, таки перекроют. З кримською владою, що повторює щодня як мантру інформацію про те, що Крим забезпечений російськими товарами, сімферопольці не згодні. Вважають, що блокада відіб'ється на них негативно. Звісно, відразиться, підіймуть на 30% вище. Скільки платити треба? Якщо наші продукти будуть? Якщо наші, кримські, то буде нормально, а їх нет. Херсон в основному, тому що там найбагатіша, мабуть, в Запорожжі область по овощам. Що будемо робити? В Криму сажати треба. Воду проводить. Своє пережити. Своє надо вирощувати, і все буде. Так, щоб канал був повний северокримський. Негативно, думаю, відразиться. В будь-якому випадку, частина продуктів, хто завозиться з України. В принципі, наскільки я знаю, где-то місяць назад Крим розрешив ввоз сюди картошки, сахар тільки транзитом розрешили були ввоз. Тобто це значить о тому, що Криму не вистачає овочів, правильно? Продуктів. Тобто це негативно в будь-якому випадку відразиться. Студент Ігор вважає, що від блокади постраждає не лише Крим, але й материкова Україна, а також Росія. Оскільки туди через переправу поставляється чимала частина українських продуктів. У найближчих до півострова регіонах Росії вони користуються попитом, оскільки якісні та недорогі. На Україні зараз, в принципі, закрита границя з Росією, і вивозити, в принципі, продукцію нікуди. Ну, в цьому році, наскільки я знаю, в Україні урожай. І ціни без того доволі-таки низькі. А ще плюс блокада Криму. Основна така доволі-таки крупна точка збиту, то вона закрита. Тим більше через Крим возили на Краснодар. Поки в Криму зростання цін у зв'язку з майбутньою блокадою непомітно. У порівнянні з даними кримської статистики за минулий місяць, у вересні за спостереженнями на сімферопольському привозі подорожчали виноград, картоплі, огірки та цибуля. Ціни на них піднялися на 10-50 рублів. Судячи з усього, про майбутню громадську блокаду Криму знають ще не всі. Кримське телебачення про це не повідомляє. Інформація про це гуляє по соцмережах і іноді зустрічається в газетах. Але, наприклад, віце-прем'єр окупаційного уряду Криму Руслан Бальбек на своїй сторінці в Фейсбук зізнався, що ціни на півострові таки почали зростати. При тому він визнає, що майбутня блокада стане горем для кримчан. Крим ще не заблокирован, а некоторые торговцы уже выставляют на прилавки золотые овощи. Граждане-коммерсанты, содержание золота в продуктах запрещено Роспотребнадзором. Подобные инсинуации будут жестко караться в назидание остальным. На границе в Венгрии несчастным сирийским беженцам продают воду и еду втридорога. Похожую ситуацию кто-то пытается раскачать и в Крыму. Издеваться над народом власть не позволит. К тому же деньги, заработанные таким образом на чужом горе, не делают человека богатым. Опитані нами кримчани в основному підтримують сказане віце-прем'єром. Блокади люди бояться. Все з України вже привозять. Ну, там, сейчас вот фрукты, ну, а потом все.
ничего не будет. У нас свои есть, крымские, в чем? А потом с России, с материка тоже что-то с Краснодарского края будет поступать. Так что, я думаю, мы не пострадаем. Ну, пока вот этот херсонский товар. Я думаю, что повлияет. Ну, он уже повлиял. Уже цены у нас по сравнению с тем, что были, конечно, максимальные. Громадянська блокада Криму почнеться 20 вересня. Її штаб розташується на Чонгарі. Вже до 21 вересня, за словами голови Меджлісу Рифата Чубарова, учасники блокади планують повністю перекрити для фур всі три автошляхи, якими йдуть поставки на півострів. Черговий вояж Путіна до Криму. Він традиційно зображує вождя близького до народу. Але цього разу ще й намагається продемонструвати. У нього є друзі в Європі. Захоплені території він демонстрував одіозному, не раз засудженому екс-прем'єру Італії Сільвію Берлусконі. Після візиту до Криму скандальному італійському політику на 3 роки заборонили в'їзд до України. Продемонстрував Путін і свої замашки загарбника, напоїв дорогого гостя унікальним колекційним хересом зі скарбниці української Масандри. Вину 240 років, таких пляшок у Масандрі було всього 5. Прокуратура Автономної Республіки Крим відкрила кримінальну справу. Збиток оцінюють у 2 мільйони гривень. Російський президент Путін здійснив новий вояж в окупований Крим. На цей раз він став екскурсоводом для скандального екс-прем'єра Італії Сільвіо Берлусконі. Разом з італійцем він побував у Севастополі, Бахчисараї, в Ялті. У південній столиці Криму Путін знову демонстрував небайдужість до дітей, чим викликав іронічні відгуки користувачів соцмереж. Ті порівнюють його зі Сталіним, який теж був відомий любов'ю до дітей. А також відзначають, що цілує Путін чомусь тільки хлопчиків. У Бахчисараї охорона стримувала натиск шанувальників. З'явилися і припущення про те, що приліт Берлусконі в Крим не випадковий. Він нібито може стати повноважним представником президента Росії в Криму. Таку версію висловив в соцмережах московський, а нині вже севастопольський громадський діяч Володимир Гарначук. Він заявляє, що в адміністрації Путіна розглядають кандидатуру тричі засудженого за шахрайство, підкуп та сексуальні злочини італійського екс-прем'єра на цю посаду. Для цього йому нібито готуються надати російське громадянство. У Криму Путін також відповів на заклик одного з відпочиваючих включити Донбас до складу Росії. Душой и сердцем с Донбассом, но, к сожалению, такие вопросы на улице не решаются. Это серьезный вопрос, который касается судеб всей России и людей, которые в Донбассе проживают. Что касается исполнения Минских соглашений, то альтернативы никакой другой успокоению и примирению на этой территории, на мой взгляд, нет. И самое главное, что нужно сделать, это нужно установить прямой контакт между киевскими властями, властями Донецкой и Луганской республик. МЗС України засудило візит Путіна та Берлусконі в Крим, заявивши, що це є черговою спробою російської влади за всяку ціну легітимізувати незаконну окупацію півострова і проявом неповаги до державного суверенітету України. У МЗС також зазначили, що дії італійського політика Берлусконі йдуть врозріз з політикою Європейського Союзу, який засуджує дії Росії і не визнає окупацію Криму. Переселенці вимагають повернути їм право голосу на місцевих виборах. Політичну доцільність влада поставила вище прав людини. Противники того, щоб переселенці могли голосувати, стверджують, мовляв, їх можуть використовувати як політтехнологію. Дивно, що ті, хто викреслив людей, які втратили будинок, зі списків виборців не пішли далі, адже могли б викреслити ще й всіх стариків, мовляв, вони теж не самостійно роблять вибір. Та усіх українців раз вже на те пішло, адже в країні і так все складно. Навіщо тоді місцеві вибори? Правозахисники і активісти-переселенці обурені. Їх зробили людьми другого гатунку. Нібито не вміють мислити самостійно. Вони вимагають прийняти законопроект, який докорінно змінить систему. Парламент може розглянути його вже наступного тижня. Переселенці з Криму та зони АТО разом з громадськими діячами продовжують домагатися повернення свого права голосувати на місцевих виборах. У понеділок вони зібралися під стінами українського парламенту із закликом до народних депутатів розглянути найближчим часом законопроект номер 2501А-1, який дає переселенцям право голосувати не за місцем реєстрації. В іншому випадку українській владі слід визнати, що вона порушує права своїх громадян, які стали жертвами російської агресії.
Незважаючи на те, які б міфи не побутували навколо теми внутрішньо переміщених осіб і цих виборів, немає жодної проблеми, яка цивілізована країна не може вирішити в законний спосіб ті терміни, які сьогодні є. Якщо нам скажуть ні, це буде означати лише те, що держава не визнає поняття прав людини, зокрема політичних прав для цієї категорії осіб. Законопроект, на ухваленні якого наполягають переселенці та громадські діячі, був розроблений народними депутатами з різних фракцій одразу ж після прийняття нової редакції закону про вибори, який позбавив права обирати свою владу як мінімум 1,5 мільйона переселенців. 3% – це стільки виборців внутрішньопереміщених осіб, які на місцевих виборах не мають права голосу. Для мене важливо брати участь в обранні органів місцевого самоврядування. І це право, воно нічого не коштує Україні. Це не поселити людину, це не дати їй житло чи роботу, це дати право голосу, це інтегрувати людей, визнати, що так, ви є нашими громадянами, ви є новими членами територіальної громади, в які ви оселилися. Нам, як переселенцям, дуже важливо прийняти участь у цих виборах, бо ті люди, які стали переселенцем, вони вже один раз зробили свій вибір, вони зробили вибір на користь України. Вони вирішили, що вони не хочуть жити ані в самопроголошених республіках, ані в окупованому Російською Федерацією Криму. Вони хочуть жити на території України і впливати на рішення тут, в Україні. Законопроект, за ухвалення якого виступають переселенці та громадськість, припускає зміну виборчої адреси для внутрішньопереміщених осіб строком на 1 рік. Ця норма спростовує міф про те, що переселенці зможуть голосувати в декількох регіонах одночасно і бути інструментом для фальсифікації голосування. У той же час зараз закон про місцеві вибори позбавляє права голосу, у тому числі і тих патріотів України, які точно знають, заради чого потрібно піти на виборчу дільницю. Говорити, за кого я буду голосувати, звісно, я не буду, буду голосувати за повернення Криму. Переселенці з Криму і зони АТО зізнаються, що для них право обирати є першочерговим. І якщо влада не почує їх, це може спричинити неприємні для неї наслідки. Для мене це буде дуже велика образа, чесно скажу. Не дивлячись на те, що там Донецьк досі не звільнений, хоча були певні моменти, можна було б звільнити. У мене до останнього ще є якийсь кредит до тієї влади, яка у нас зараз все ж таки до української влади. Але я думаю, що не тільки я, але й більшість переселенців, вони повністю можуть розчаруватися у владі. Это будет иметь последствия, то, что мы Крым вернем позже, чем могли бы, и значит война закончится позже, чем могла бы закончиться. Переселенці та громадські діячі направили звернення спікеру українського парламенту, головам фракцій та парламентських комітетів, а також депутатам з проханням підтримати законопроект номер 2501А-1 вже на нинішньому пленарному тижні, оскільки до дня місцевих виборів залишається всього місяць. А далі в цій студії ми будемо говорити з Ольгою Авазовською, координатором виборчих парламентських програм громадянської мережі «Опора». Ми вітаємо, пані Ольго. Вітаю. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, вимушені переселенці, чому так держава, чи депутати, чи урядовці бояться, що ці люди отримують право голосу на місцевих виборах? Я не хочу поширювати штампи і абсурди, які часто доводиться чути від народних депутатів, від політиків нижчого рангу. Але, тим не менше, я думаю, основна проблема – це відсутність розуміння, що такі цінності прав людини. І все. Тобто, коли ми ставимо на перший план політичні перспективи, і політичні партії сьогодні сформували вже стратегію своїх виборчих кампанії, для них надання права голосу переселенцям – це вже певний хаос. Тобто змінюються правила гри, вони бояться того, що дуже велика кількість переселенців, отримавши право голосу, прийде і проголосує, і відповідно зміняться розклади в тих чи інших територіальних громадах. А чи насправді так багато переселенців, які хотіли взяти участь у голосуванні? Ми сьогодні не маємо результатів соціології, але якщо орієнтуватись на 2014 рік позачергові парламентські вибори, то 30 тисяч громадян України з Донбасу і Криму скористались процедурою тимчасової зміни місця голосування без зміни виборчої адреси. Тобто можливості проголосувати на не тих територіях, де вони фактично зареєстровані були до факту переміщення. Ви запропонували такий окремий законопроект, який би надав право виборцям, переселенцям приймати участь у тих виборах до місцевих рад 25 жовтня. Що ним передбачається? Цей законопроект доволі таки простий. Він передбачає право звернення з заявою до органів ведення державного реєстру громадянина, який хоче проголосувати в тій територіальній громаді, де він вже постійно проживає. Знову ж таки, але заява не щодо тимчасової зміни місця голосування, а щодо зміни виборчої адреси. Тобто його місце реєстрації, окупована сьогодні територія, не має значення в цій ситуації. До заяви додається картка переселенця,
переселенця, де зафіксовано місце фактичного проживання громадянина України, і протягом 365 днів після першого звернення не можна повторно звертатись за зміною виборчої адреси. Тобто він більше не зможе, якщо буде прийнятий цей законопроект, ну стане законом, то переселенець не зможе на протязі року змінити адресу свого голосування. Це дуже важливо, тому що насправді оця боязнь, що в першому турі, наприклад, громадянина, який переміщена особа, буде голосувати у Львові за міського голову, а на другий тур приїде до Києва автобусами, якраз така форма є запобіжником, щоб і не дискримінувати групу через ці політичні острахи, з іншого боку, надати їм реальне право голосу на цих виборах. Але ми розуміємо, що шансів насправді прийняття законопроекту не так багато, хоча ми маємо позитивні висновки Комітету з прав людини, ми маємо дуже позитивні відгуки з боку міжнародних організацій. Ми розуміємо, що у звітах міжнародних місій, які спостерігають за виборами, буде окремий блок, як факт дискримінації цієї категорії громадян. І навіть якщо цей законопроект не буде прийнятий, ми все ж таки будемо боротися за його прийняття після дня голосування, тому що розуміємо, що буде перспектива чергових виборів 2017 року, буде перспектива 2016 році величезної кількості виборів в об'єднаних громадах, в місті Києві, райрад. І ми повинні забезпечити це право хоча б довготерміновій перспективі. Пані Ольга, тут таке питання, яке стосується не тільки вимушених переселенців, але й багатьох громадян України, які живуть фактично, наприклад, у Києві, у Львові, у Дніпропетровську, у Харкові, а прописані, зареєстровані в іншому місті. Часто густо це там 500, 600, а може і 1000 кілометрів від їхнього дому. Може взагалі щось треба змінити у тому виборчій системі, коли ми маємо голосувати тільки за місцем своєї реєстрації? Ну, фактично, місце реєстрації – це є пострадянський атавізм. Прописку так звану ми давно вже не визнаємо як основним фактором належності до територіальної громади, але юридично на виборах вона пов'язується прямо з виборчою адресою. Ми за те, що трудові мігранти отримали право голосу в тих територіальних громадах, де вони користуються муніципальними послугами, проживають, сплачують податки і таке інше. І це було б логічно абсолютно. Це було б логічно, але сьогодні поки що ми не дійшли до цього етапу лібералізації такої позиції. Тому перша позиція – це внутрішньо переміщені особи, адже всі міжнародні документи, які регулюють і виборчі процеси, і питання прав людини в контексті внутрішньо переміщених осіб, визначають, що держава зобов'язана створити преференційні навіть умови для інтеграції, реінтеграції внутрішньо переміщених осіб на ті території, куди вони були змушені переїхати в зв'язку з військовою агресією або іншими обставинами, незалежними від них. Дякую. Ольга Вазовська, координатор виборчих парламентських програм громадянської мережі «Опора», була гостею нашої студії. Залишайтеся з нами і дивіться програму «Крим Лів». Служба безпеки України викрила диверсантів, які готували ряд гучних злочинів в Одесі. Вони планували вбити одного з лідерів одеського Євромайдану. Як свідчить затримання, їм була дана команда знищити всіх, хто буде з ним в машині, навіть якщо це виявиться його родина. Диверсантів готували в Криму, займався групою відставний рушник Андрій Коваленко. Свого часу він був командиром розвідроти головного розвідувального управління. Воював і в Чечні. Навчався Коваленко в Донецьку, з Донецького регіону і сім'я його дружини. У відкритих джерелах його ім'я зустрічається в контексті вербування бойовиків та організації збору коштів для незаконного збройного формування «Оплот». В окупованому Криму готували диверсантів, які планували низку терористичних актів і замовних вбивств на материковій Україні. Як повідомили в прес-центрі СБУ, першою жертвою повинен був стати лідер одеського Євромайдану. Замовне вбивство планувалося у вересні, однак задуманого вдалося запобігти. Учасники диверсійної групи були затримані. За даними СБУ, диверсійну групу підготовлював колишній співробітник російських спецслужб, який знаходиться на окупованому Росією півострові. Мене познайомили з Андрієм Коваленко, бывшим сотрудником ГРУ ГШ Российской Федерации. Мне было предложено прибыть в Крым для согласования дальнейших действий. Я прибыл в город Симферополь, где встретился с Андреем Коваленко. Вместе с ним мы отправились в здание, которое не имело ни вывесок, ни табличек, и встретились с представителем спецслужб Российской Федерации.
За завданням кураторів з ГРУ Генштабу Росії, диверсанти планували організувати вибухи в місцях дислокації українських правоохоронців, на військових об'єктах, а також у волонтерських та громадських організаціях. Задачі, які ставились перед групою, должны были быть акции в виде протестов, акций, шествий, диверсий. При обсуждении всех вопросов, которые озвучивались мне при встрече в городе Симферополе, было предложено осуществить два варианта. Либо это будет подрыв полицейской или поджог полицейской машины, либо это будет поджог коктейля Молотова офиса организации «Правий сектор», «Самооборона», «Майдана» или «Автомайдан». Виконавцями вбивства, за словами затриманого учасника диверсійної групи, повинні були стати шестеро членів місцевої організації Компартії України. Всі підозрювані на даний момент затримані. Вони дають свідчення щодо особистої участі в розподілі ролей у злочинній операції. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу України – підготовка злочину та теракт. Статті передбачають позбавлення волі від 5 до 10 років. І знову концертний скандал. Дискотека 80-х із зірками тих років на півострові так і не відбулася. І нібито знову перенесли, тепер вже на жовтень. Зірки Бонні М не хочуть їхати на анексовану землю. Кримчани штурмують каси, їм пообіцяли повернути гроші за квитки, але поки не зробили цього. Где у вас в билетах написано, что он должен быть 13? Где у вас в билетах написано? С той стороны напечатано. Сейчас я вам покажу. Сейчас я вам покажу. Кримчани хотіли видовищ на знаменитій дискотеці 80-х, а отримали головний біль. Концерт скасували, а гроші, витрачені на квитки, тепер повернути проблематично. Ще влітку Сімферополь заполонили різнокольорові афіші концерту на столичному стадіоні «Локомотив». Організатори заходу обіцяли привезти до Криму Бонні М, групи Отавен, Технологію, Рок Острови і Ласковий Май, а також Аляну Апіно та інших відомих виконавців. Проте напередодні концерту організатори несподівано розірвали всі домовленості про його проведення. Спочатку дата заходу була зміщена на 13 вересня, а потім ще на місяць – 11 жовтня. Обурені скасуванням, кримчани стали влаштовувати бунти під касами стадіону. Однак місцева адміністрація відправляє всіх в поліцію. По факту возврата денег за білети обращається центральне РОВД по улице Футболистов, 20 или по телефону 102. Договора со стадионом «Локомотив» на проведение концерта дискотека 80-х 11 октября не было. Нас развели администрацию. Обурені кримчани вже другий день збираються під касами стадіону, де пишуть заяви в поліцію, а також на адресу окупаційного уряду і прокуратури. Вони вимагають розібратися і повернути їм гроші. Адже квитки коштували чимало, в перерахунку від 200 до 500 гривень. Як виявилося, причиною скасування концерту стали західні санкції, яких побоюються іноземні виконавці. Про це повідомив службі новин «Хвиля» один з організаторів концерту. Ми зараз збираємо інформацію, хто хоче здати білети. В зв'язку з тим, що поміняли головного учасника, по ньому нас не змогли виїхати, і вместо них буде Сандра працювати 11 октября. А вони у нас сказали, що не виїзні і по санкції попали. Незважаючи на заяву адміністрації стадіону «Локомотив» про обман, організатори дискотеки 80-х, як і раніше, запевняють, зарубіжні зірки в Крим пробудуть. Опитані нами кримчани до небажання зірок їхати в Крим ставляться по-різному. Наприклад, Людмила хотіла б бачити на півострові різних виконавців, у тому числі й деяких українських. Ну, мені здається, що це лично їх вибір. Приїжджати к нам в Крим чи не приїжджати, там їх накрутки, там. Вот. Кого бы я хотела видеть? Ой, да не знаю даже. Ну, Мадонну, конечно. Хотела бы очень, конечно, Океан Ельзи, чтобы к нам приехал. А ось студентка Ганна вважає, що західні санкції можуть сприяти розвитку місцевих кримських талантів. Ой, это очень сложный вопрос, и насколько я знаю, даже ой, многие звезды, по-моему, или Бейонсе, или кто-то из них вообще отказываются отвечать на такие вопросы. Вот, поэтому я не знаю, это сложный как бы политический вопрос. Я считаю, что это отличный повод для развития наших местных талантов, крымских, российских і всіх, хто хоче сюди приїжджати. Кримчани, з якими спілкувалися наші журналісти, все ж зазначають, що хотіли б бачити зарубіжних виконавців в Криму. Судя по телевидению, то многие звезды уже к нам едут, я так понимаю. То есть как бы люди уже начинают поменьше бояться всего этого. Нужны, не нужны, в принципе, почему бы и нет. Гостям мы всегда рады в Крыму. Мирно отношусь ко всем. Ну, те, которые
занимается политикой или участвует в этой как бы сфере, но это же их выбор, правильно? Санкции не должны вообще быть. А если они есть, эти санкции, то их тоже принять надо. И как положено, надо понимать их. А вообще, какие могут быть санкции? Он открытый Крым для всех. Хто желає, хто хоче, тот, пожалуйста. Відбудеться чи ні дискотека 80-х в Криму – невідомо. Кримчани ж продовжують вибивати з організаторів свої кошти, витрачені на квитки. Це була вся інформація на сьогодні. Більше новин на нашому сайті Black Sea TV. Я Олександр Янковський, прощаюся з вами. Зустрінемося за тиждень у програмі «Кремлів».